Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України, радий всіх вітати. Мене звати Роман Співак, я професійний музикант. Соло на трубі я вставлю в кінці пісні, а зараз буду реагувати. Це буде моя перша реакція. Я буду дивитися і реагувати, і ділитися своїми емоціями по ходу зупиняти. Ну що, поїхали, не тягнемо. Швейцарія. Авторське право блокує монетизацію цього відео, тому я змушений трошечки зіпсути звук. Піано. Круть! Ох, нарешті я почув. Ох, такий низький гарний. Низький гарний голос. Чітко. Я навіть так буду говорити тепер, щоб не було контрасту. Where do we go? Класно, класно. Кльово! Супер! Вау! Клас! Зверху взяв такий свіжий в нього яскравий голос. Блін, кльово! Ну, якщо ще низ я міг замітувати, то верх, мабуть, ні. Да, далі. Ну дивіться, що я почув. Кінематографічна балада, чудова, поки що я чую. Та, і усілякі звуки такі. Я не хочу бути солдатом. В принципі, текст пісні я прочитав, щоб розуміти, про що пісня. Він буде в закріпленому коментарі разом з перекладами. Ну чудово. Їдемо далі. В кінці я по тексту зв'яжу, як воно сходиться. Ну, дивіться, отут уже пішла, так якби, підхід, розвиток до кульмінації, духові чуємо, якісь металічні звуки, тобто вже більше таке напруження йде, інтенс. Чудово. Да, до речі, коли я передивлюся всі пісні, а мені залишилося 8 пісень, я зроблю топ-10 від слухача і топ-10 від музиканта-професіонала. Ну, пісень Євробачення. Тому підписуйтеся, буде цікаво. Да, чудово. І, до речі, да, поїхали. Ну, в принципі, я теж пишу в такому стилі музику, і для мене ці штуки передбачені. Так. І такі паузи, напруження і пауза, такий трейлер. Це може бути взагалі саундтрек до якогось фільму про війну. От серйозно, чудово. Чудово, класно звучить. Традиційно так зроблено. Слухаємо до кінця, можливо, щось буде ще цікавеньке. Та, до речі, хочу подякувати своїм спонсорам. За підтримку, за вашої підтримки, дорогі спонсори, виходить це відео, адже на відео я витрачаю приблизно 5-6 годин, і більшість моїх відео не монетизуються, тому що авторські права. Але я також вас запрошую всіх долучатися до спонсорства, там більш є доступний контент, який більш частіший, тому, будь ласка, буду радий всім спонсорам. Ну що, поїхали далі. Ну круто, круто. Товариство, я люблю таку музику. Я сам таку пишу музику, десь посилання на схожу музику, да, мою просто там просто інструментальна музика, але можете послухати. Чуєте military drum, військовий барабан. От він так просто за рахунок цього військового барабану додається якраз це відчуття солдат, військовий. Кльово, правильно, все чітко, правильно зроблено. No.
Угу. Брідж. Ну, тобто, спочатку він ходив по якихось катакомбах, та, і нарешті вирвався в світ, але, знову ж таки, попіл летить. Та, та якби він передбачає в майбутнє, що може статися. Ну, чудовий голос, чудовий виконавець, гарно зроблена кінематографічна балада, саундтрек, трейлер до якогось фільму. Чудово, класно. Та, по тексту. Все зв'язується. От як текст, от музика, все воно добре пов'язано. Плюс його вокал сюди чудово підходить. І що мені подобається алегорія. Знаєте, ми з малку, от, діти вчаться, і вони спочатку стріляють водяними пістолетиками, та? А потім бігають з натуральною зброєю. Тому він закликає навіть з малку не привчати дітей до насильства. Ну, це правильно. Це правильно, я вважаю. Супер. Давайте я спробую соло вставити. Це буде просто імпровізація. Я спробую. Не знаю, можливо, вдасться мене зловити або ні. Але така музика, думаю, тут труба буде добре, доречна. Тому що якраз труба додасть ще цього мілітарі військовості. Давайте спробуємо. Ну таке во. Трохи награв. Ні, ну дійсно, якщо потренуватися, то можна тут сюди вставити соло. Правда, тут дуже багато вокалу і мало де є місце, щоб вставити соло. Ну що ж, товариство. Да. Ось така вийшла в мене реакція. Чудова, чудова заявка. Да, підписуйтеся. Також прошу ваших коментів. Можливо, я щось такого не зрозумів. Буду дуже радий вашим коментарям. А також ці коментарі допоможуть і тим глядачам, які будуть дивитися моє відео. Ну що ж, дякую вам всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео. Тримайте хвоста пістолетом!